Вечір добрий. І ми не про Гончарука. А ми про те, що не стало новиною. До речі, це ми вдруге його записуємо. Так, якщо воно вдвічі не стало новиною, врахуйте це. Мова йде про рішення Конституційного суду, яким відхилено конституційне подання групи народних депутатів про конституційність окремих положень закону про особливий статус місцевого самоврядування Луганських і Донецьких областей. Ну, доволі сумно це все висвітлювалося в засобах масової інформації. Ну, дійсно, напевно, в наших реаліях значно цікавіше говорити про будь-що інше, крім того, що має значення, особливо в аспекті того, що це має значення для найбільш болючого для українців питання, да, питання миру. Нікого не цікавить, як це досягається в правовому сенсі, як це досягається шляхом механізму. Головне – мир. Мир, мир. Ну, ми придумали трошки актуальнішу, ми чекали цю актуальнішу зав'язку, да? Єрмак бачився з Козаком на вихідних в Мінську. І попри те, що наші засоби масової інформації знову ж таки акцентували увагу виключно на тому, що обговорювалось питання обміну всіх проти всіх, ну, десь так, такою ледь видною ниточкою йшла мова про те, що про алгоритм дій, пов'язаних з імплементацією домовленостей, які були досягнуті в межах Нормандської четвірки, там пам'ятаємо, що було крім гуманітарних речей, а всі трендять, перепрошую, це ж не матюк, виключно про гуманітарні речі, а були ще політичні зобов'язання. Політичні зобов'язання, для тих, хто не пам'ятає, це питання, які стосуються, знову ж таки, особливого статусу, чи на рівні Конституції, чи на рівні окремого законопроекту. Це питання, які стосуються виборів. І чому це важливо? Бо коли ми говоримо про особливий статус окремих районів Луганської, Донецької областей, чи будь-яких інших областей в цій прекрасній країні, яка називається Україна, вірогідніше за все, цей документ потрібно розглядати з прив'язкою до норм Конституції, з прив'язкою до унітарності цієї країни і з прив'язкою, допустимо, до тієї децентралізації. Ну, з прив'язкою до унітарності і до суверенітету, і до єдиності органів державної влади намагалися це питання розглянути і ті народні депутати, які звертались до Конституційного суду. Але, ні, давай так, от що вони хотіли? А потім але? Але буде в самому кінці. Бо Конституційний суд – це таке велике але в нашій суспільно-правовій природі, яке іноді але бере на себе відповідальність, а іноді оце але думає, що зачекає, що це зачекає наступників. Богдан, давай, читав, розповідай, що хотіли, що вийшло, і чому Конституційний суд послав ініціативну групу народних депутатів? Вона, знаєш, яка ініціатива, такі і рішення. Згоден. Ну, якщо так, не формально, а так більш зі змістом. Я погоджуюсь. Дивись, так само, ще пару слів, чого це важливо. Зараз ми всі говоримо, що у нас там має бути Мінський процес. Ну, мабуть, це було статус. Коротше, пішла вся, як завжди, ця історія з 2014 року тягнеться те, що всі обговорюють Мінськ, який не читали, або закон про особливий статус, який не читали. Ну, от загалом вся ця от історія триває. І проблема полягає в тому, що так чи інакше, ну, переговори або там розвиток всіх подій війні може дійти до того, що дійсно буде, наприклад, там представлений проект про особливий порядок здійснення місцевого самоврядування. У нас же президент обіцяв, що буде новий закон. І це ще в листопаді і в жовтні він про це говорив просто в повній. В жовтні, да. Коли оця формула Штайнмайєра, все це його відеозвернення, який він говорив, що може бути... Коли середньостатистичний глядач вже не згадає, що було вже. Так, да, от ми це все відмотуємо. Просто не те, що там ухвала Конституційного суду, ну, бізнею, да? Але все це має серйозне значення. Так чи інакше, розмова мінімальна про те, що це таке, це особливий статус, яким він буде, коли, як модальність, ми не говоримо, да? Тому що модальність того, коли буде закон, це питання вирішення війни, да? Її розв'язання, перемоги, поразки і тому подібне. Але оцей варіант того, що взагалі може там бути, ну, що на чим наповнюється зміст поняття, да, особливий статус. В чому особливість? Коротше, ми в 2014 році ухвалили закон про... Не ми, а вони. Да, сьоме скликання Ради ухвалили закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської області. Потім його декілька разів продовжувалося, ти пам'ятаєш. Ну, зараз він от в 2020 році, він знову, в кінці 2019-го він був знову пролонгований. Але президент говорить про те, що треба новий закон. Що ж там має бути? Вже якось не сильно говорить. Вже трошки поменше, да. Але чому? Тому що, до речі, це ж ще цікаво. А це цікаво зараз, не, ну, чому Андрій поговорив це в контексті зустрічі Єрмака з Козаком, тому що вже зараз, може, теж забули, але спільне комюніке після зустрічі в нормандському форматі
перед поза обміном всіх на всіх передбачала так само питання розведення, і так само вона передбачала правовий в цьому плані, не якраз не законодавчий, що прийшлось нам всім виправляти, да, на сайті Офісу Президента, правовий механізм виконання цих мінських домовленостей в цій плані, якраз цієї політичної частини. Так от, ну, ми не кажемо, знову таки наголошую, там, ну, поетапність, тому подібне, в чому суть? Є закон. Він передбачав і передбачає зараз взагалі, ну, його мета там цілим написана, але загалом, особливий порядок місцевого самоврядування. Він діє, собі діє, всі ж сказували, що немає значення, що там написано, тому що воно не застосовується. І от немає значення, що там написується, а потім в якийсь момент переговори почали розуміти, що значення все-таки це має. І 19 липня, за два дні до парламентських виборів, група народних депутатів, як у більшості була Самопоміч, вони вирішили, ну, на мою особисту думку, кинуть подлянку наступному парламенту з тим, що подали подання до Конституційного суду і сказали, що не Конституційний суд, дивіться, стільки проблем в цьому законі. Такий поганий закон. До цього ми цього до не цього бачили. 5 років ще проблеми цього не було, але зараз оце, ми вважаємо, стало серйозною такою проблемою. Тому, будь ласка, Конституційний суд розгляньте. КСУ півроку ділозив це подання зліва направо, справа наліво. Вийшло так, що колегія відмовила. Потім, ну, там всередині є певний етап розгляду цього питання в самому Конституційному суді. Загалом КСУ сказав, ні, ми не будемо цього розглядати. От як ми тоді і прогнозували з Андрієм ще тоді, коли не було тексту ухвали, в тому, що КСУ використав такий аргумент, як, ну, необґрунтовано. Ну, це дебілізм, а не аргумент, я перепрошую. Необґрунтованість подання. Тобто необґрунтованість подання, так. Депутати тупо обґрунтували, чому, на їхню думку, цей закон насправді не відповідає нормам Конституції. Ну, тут проблеми які? Перше, подання було на 45 сторінок. Друге, там були аргументи. І з ними можна було погоджуватися або не погоджуватись. Деякі були більш раціональні, деякі менш раціональні. Але це не міняє того факту, що їх раціональність ти маєш встановлювати вже в ході конституційного провадження. Тобто спочатку ти маєш його відкрити, а потім ти маєш це досліджувати. Я сам зіштовхувався за ситуацією, коли я писав конституційне подання. Ну, воно, звісно, суб'єктивно, але я вважаю, що воно було нормально написано. І зі мною навіть окремо суддя в окремому, ну, конституційного суду погоджувався навіть в письмовому вигляді, в вигляді окремої думки. Але КСУ сказав, ну, не обґрунтовано, типу, йди гуляй. А чого не обґрунтовано? Ну, тому що не обґрунтовано. Ми так вважаємо. Да, так, ми так вважаємо, так воно є. Так от, про що говорили насправді суб'єкти конституційного подання? Вони говорили про основні проблеми цього закону, які полягають в чому? В тому, що де-факто цей закон передбачає те, що механізм державної влади, здійснення державної влади на території окремих районів, він взагалі вилазить в будь-якій, ну, незрозумілій концепції тощо. Як мінімум, це суперечиться принципу правової визначеності. Тому що ми не знаємо, як це буде. Ну от, давай з прикладами, да? Наприклад. Починаємо з цього, з амністії. Держава гарантує відповідно до закону недопущення кримінального переслідування, притягнення до різних видів там відповідальності, покарання учасників подій на території Донецької, Луганської області. Ну, це регулюється окремим законом. Це потребуватиме в подальшому. Ну, так. Він не був підписаний Порошенком, і я не впевнений про правонаступництво Зеленського в частині підписання. Так, але, ну, але це окремий закон, Петро який має... Петро Олексійовичу, привіт. А якщо його немає? Да? А якщо цього законопроекту немає? Да, ну, його немає. Бабах, незрозуміло. Ні, я би прив'язав до іншої теми, яка, мені здається, більш живою в нашій правовій свідомості, ну, інформаційній свідомості громадян, це... Мовне самовизначення. Ні, от мовне самовизначення – це доволошене і до цього самого, до Бужанського. Я от тупо не хочу навіть взагалі про це говорити, бо людина... Ну, ладно, все-таки скажу, бо на ефірах це не вдається сказати. Людина, яка критикувала Порошенка за його армія, мова, віра, і те, що питання мови розколює український парламент, сам і він тупо ініціює такий законопроект, при всьому його, при всій його освіченості як історика, ну, це як мінімум непослідовна позиція, щоб зараз я знову не виражався як мінімум якимось трошки іншим чином. Але згадуємо, що говорив Зеленський, в Мюнхені, на Мюнхенській конференції, можливість секторального моніторингу за участі представників територіальної міліції. Представники територіальної міліції... Він говорив територіальний громад, а у нас в законі це народна міліція. Він говорив за участі представників ЛДНР, ну, да, окремих районів Луганської, Донецької областей, а потім, по-моєму, Пристайко, да, по-моєму, Пристайко, трактував це як представників там територіальної міліції. Територіальна міліція – це орган, особливий орган правопорядку, який в тому числі передбачається цим прекрасним законом.
А може бути в Україні окремий орган територіальної міліції, який не регламентується якимось окремим законодавчим актом? Порядок його формування, відбір кадрів і так далі. Тобто... Знаєш, про його створення орган місцевого самоврядування, який його створює, повідомляє через ЗМІ. Да. З сьогоднішнього дня у нас діє Подільська народна міліція. З чим вас всіх і вітаємо. Да. Обсяг їх повноважень ми встановили самі. Ми – це хто? І це я, і ми – заступники. Тому... Бойтесь, товарі дрожащі. Тоді, знаєш, от в той момент, коли з'явилася заява Зеленського, я десь в якихось публічних виступах намагався обґрунтувати. Скажіть мені, що таке територіальна міліція, хто, який порядок набору кадрів, хто формує, хто очолює. Так, я говорю, а як вона може починати щось секторально моніторити, якщо цей орган не існує? Ну, але це вже занадто складно на цей момент обговорення. Але тим не менше, такий орган передбачений цим законом. Що хотіли народні депутати? Вони могли в цілому через призму принципів, як мені здається, закріплені в Конституції. Вони виходили через це. Там вони деякі принципи, які вони писали, там взагалі якийсь ідіотизм був. Це правда. Але це не міняє того факту, що логіка була правильна. Логіка країна була... унітарна? Да. Унітарна. Особливих органів? Немає. Все. Тобто, і далі це все знаходилося, і далі це знаходилося, вони знаходили це відображення в тому, що не можуть на території України функціонувати будь-які інші воєнізовані формування, які не передбачені саме Конституцією законами. Не може бути особливий порядок там призначення будь-яких там державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування. І все це, тобто, воно було написано. Грубо кажучи, ця проблема, яку не має значення, як ти обґрунтуєш. Ну, система тобто, навіть... органів державної влади є єдиною, да? Ну, да. От крапка. Все. І, в принципі, для судді... А як тут Донецький, Луганськ в'яжеться? Як, питання. Як судді Конституційного суду додатково ще потрібно? Ну, йому не, тупо не потрібно розкривати додатково цю тезу. Так, насправді, мене основна проблема інша. Якщо є проблема, і ми розуміємо цю проблему, то і судді Конституційного суду і теж розуміють. І навіть якщо я на папірці одному напишу просто, є проблема, проблема в цьому законі. Це вже може вважатися належно обґрунтованим поданням. Вже вбачається в можливому порушенні норм Конституції таких-то. Ви ж собі не сидіть, перевірте на предмет конституційності цим положенням Конституції, яким я казав цей законопроект. І ця проблема могла би бути вирішеною. Принаймні, хоч якось. Хоч якось. На рівні роз'яснення, тлумачення, визнання окремих норм цього закону неконституційним. І саме... Коли? У 2020 році, в січні місяці. Але Конституційний суд сказав, що необґрунтовано розглядати не буду. Наслідки. Умиваю руки. Вони умивають руки. Чи виникне щось схоже в нашому оглядному майбутньому? Ну, вірогідніше за все так. Ну, тому що пан Зеленський сказав, що буде новий закон. Чи вирішив Конституційний суд цю проблему? Ні, він її відтермінував. А є впевненість в тому, що сторони в нормандському форматі досягнуть згоди з приводу положень. Навіть я не знаю, яким механізмом це пана Єрмака стосується, пана Козак. Навіть погодяться окремі представники Луганської і Донецької областей на ці положення і ось такі формулювання. А Конституційний суд на них погодиться? А, добре, зараз він на них зробить мовчазну згоду. А через 5 років, через 2? Абсолютно. Ось, власне, ці проблеми, коли орган конституційної юрисдикції, який мав би бути в цьому плані основним таким мірилом того, що можна, а що не можна, причому залишаю його обсяг там повноважень, він дискусійний, його там широкий він чи вузький, але справа в тому, що питання стосовно яких він в основному розглядає справи в контексті якраз політичних, тобто спорів між гілками влади або питання організації державної влади, він достатньо, це його тільки компетенція. І якщо він тут не приймає рішення, то це закінчується дійсно поганою історією. Другий момент. Я от єдине, що ти не забудь то, що хотів сказати. Мені здається, я не люблю конспірологію, але мені здається, що в частині конкретно цього рішення про відхилення він зіграв в консолідовану, мовчазну згоду з позицією Офісу Президента. Тому що навіть, можливо, не мовчазна вона була ця згода. Бо все-таки січневі події, які накладаються, не пов'язані з Конституційним судом, а саме те, що в кінці грудня був пролонгований цей закон, саме в ключі того, що, допустимо, до квітня місяця, коли запланована наступна зустріч в нормандському форматі, ми абсолютно всі чітко розуміли, що можемо зіткнутися з правовим вакуумом,
Да? Цей правовий вакуум полягав в чому? В січні місяці Конституційний суд визнає таким, що протирічить Конституції цей законопроект. Нового, ну, закон, перепрошую, нового закону немає. Ну і відповідно, в принципі, якась із сторін з формальної точки зору, ну, принаймні так російська сторона б це так трактувала, а їм саме в тому ключі, що Україна порушує взяті на себе мінські зобов'язання. Як наслідок, ну, типа, з вами нема про що говорити, бо ви те, що ви підписали зробити, ви не виконуєте. Да, це не витримує критики з точки зору того, що Конституційний суд незалежний, який повинен приймати рішення і так далі. Ну, Конституційний суд, в принципі, з однієї сторони проблему не вирішив, так як ми би хотіли, з точки зору того, щоб мати чіткість і прогнозування з точки зору регулювання в подальшому цих відносин. З іншої сторони, він проблему і не створив. Він і не вирішив, і додаткової проблеми. Але це не означає, що цього не відбудеться найближчим часом. Але це не, абсолютно не означає. Я про декілька моментів акцентую. Справа в тому, ми не говоримо, там є реально з точки зору юридичної деякі дуже цікаві питання. Насправді вони є, які можна було б розглядати, але ну, це для конференції, там якихось внутрішніх збігових юристів, ну, не сюди. Друга проблема пов'язана з тим, що насправді Конституційний суд в цьому всьому, бачите, навіть ми говорили про Конституційний суд, почало світло у мене за спиною запалюватись. Да. Мабуть, ми зараз будемо дуже зараз швидко закінчувати нашу передачу, зараз, бо не встигнемо договорити. Зараз хтось бігати буде, бо... Да, дивіться, проблема в чому? В тому, що КСУ, зараз не розглянувши той чи інший блок запитань, він дійсно їх залишив на майбутнє. Третє питання таке ж, чому так було? Я не буду говорити на 100% з впевненістю, але, скоріш за все, це виглядало наступним чином. КСУ розуміли, судді, не дурні, розуміли, що, які проблеми містить цей закон, але так само судді розуміли, що вони не можуть ухвалити жодне рішення, бо на сьогоднішній день авторитету самого КСУ не вистачає для того, щоб рішення встояло, будь-яке просто залишилось. Тут довша дискусія, навіть не починаємо її. Але от навіть тому вони очікували, що до 20-го, мабуть, він буде сплине час, а якщо закон, власне, втрачає чинність, то вони потім закриють провадження за відсутністю предмету розгляду. Але так не вийшло, і тому вони пішли другим шляхом по найменшого спротиву по цій градації. Це от те, що вони зробили. Є окрема думка судді-доповідача з цього приводу, де він так само приблизно між рядків це і говорить. І суддя, доповідач в цьому плані, говорить про те, що треба було відкривати провадження. І тут, насправді, я погоджуюсь. Якщо ми зараз закриємо це трохи не в площину конституційного права, а в площину політики, можна було робити таким чином. Можна було відкрити провадження і залишити його висіти. Дамоклевим мечем над усіма. Так чи інакше, воно все одно зараз висить цим дамоклевим мечем. Але якщо б, наприклад, стала ситуація пов'язана з тим, що ну, нам треба було б тормозити цей процес, були б визнані окремі положення неконституційними. І тоді б всю шарманку перевертало б зверху на ноги. А якби не треба було, ну, тоді б ми цей закон касірували, приймали б новий, а КСУ закривав би провадження. Ні, так могли, вони могли. Я ще швидко закінчу. В чому основна проблема? Що ті речі, на які посилаються депутати в суб'єкті подання. Те, про що говорить і ну, поміж так, рядочків, так само і КСУ. Те, що говорить про те, що з того, що у нас почалось в країні з моменту початку війни, воно не має жодного правового нормального регулювання. Ми ухвалили декілька законів, які ми перенаситили наше правове поле новими термінами, проте нікому нічого ясно не стало. І відповідно, так само це неясно найближчим часом і не стане, поки ми не внесемо юридичну ясність. Це один блок питань для юристів і для КСУ. А друге, до президента, пов'язане з тим, як тільки він збирається там виходити колись, і він зараз це розуміє, з новим законом про особливий статус, цей новий закон про особливий статус, що б він там не написав, як би він там не писав, не сприйме ніхто. Тому що суспільство просто не готове до будь-якого вирішення цієї війни. Бо суспільство саме для себе не вирішило, що таке війна, що таке мир і що таке перемога. І певною мірою для себе не визначили і народні депутати. Я не рахую взагалі, що поняття війна доречно політикам, експертам використовувати. Ну, от чесно. Не через те, що я не називаю речі своїми іменами. Бо в першу чергу, коли ви використовуєте поняття війна, ви людям формуєте точку зору. А в той самий час, ну, уже потім цю точку зору накладати на реальність, яка називається операція об'єднаних сил, з точки зору правового регулювання, уже складно. І тоді до вас же ж виникає питання. Чекайте,
Ти, ну, це ж питання до попередніх 5 років. Ти 5 років розповідаєш про війну, а називаєш це на рівні закону як? ООС. Ти приймаєш участь в агітації і називаєш це все війною. Але за фактом, за документами, це була антитерористична операція і ООС. І зараз правонаступники самопомочі, не з юридичної точки зору, а представники Європейської солідарності з політичної точки зору. Я думаю, що голос правонаступних самопомочі. Ні, голос, я ж іду за кількістю мандатів. Європейська солідарність і голос. З огляду на те, що вони зараз презентують свої варіанти плану вирішення, це я зараз про голос говорю. Вірогідність того, що новий законопроект, який внесе Володимир Олександрович, за їх ініціативою буде знову ж таки переглядатись на предмет конституційності в стінах Конституційного суду з гаслами про те, що давайте війну називати війною, ніяких особливих статусів, і так далі, і так далі, і так далі. Риторика буде одна і та сама, причому і від Європейської солідарності в тому числі, яка цей же законопроект, цей же закон і голосувала. Тому мені здається, ти правильно кажеш, і суддя, доповідач правильно говорить, треба відкривати провадження, розуміти при цьому, що буде новий закон, законопроект внесений. Він замінить, скоріш за все, цей закон. І спокійно потім закривати це провадження. А зараз постійно жити в цьому підвішеному, незрозумілому стані, ну він, в принципі, властивий нашій країні. Ми в будь-якому випадку жили в підвішеному стані. Що КСУ розглядає провадження, що не розглядає. Ну, в будь-якому випадку. Але в цьому плані я дивлюся ще через призму свого інтересу, да, через призму незалежності КСУ. І в цьому плані КСУ свій авторитет більше заземлив. Розумієш? Він безсерйозніше що зробив. Ну, слухай, та що це таке? А постійно, а він сам вимушений самостійно, судді правильно. Я не хочу ставити себе на їх місце, але я розумію цю складність цієї логічної, ну, конструкції в голові, пов'язано з тим, що піди ухвали зараз будь-яке рішення з цього приводу. Його і правильного не існує. Я маю на увазі не тільки з точки зору народного сприйняття або сприйняття політиків. Тут немає правильного рішення з огляду на... Тут конституційність, вона навіть різна. Тут, виходячи з чого ти приймаєш, ну, ту чи інший спосіб взагалі логічного мислення. Проте треба було для КСУ треба було просто брати, відкривати провадження, далі дивитися на це іншими очима. Не поспішаючи. І виробляючи власну обґрунтовану правову позицію. Не зробили, але тема цікава. І вона ще буде продовжуватись, просто ми тут хоч трошки якось станом на початок березня хоч трохи слів сказали. Вона буде кричати в повний рост, ця тема. Я думаю, плюс-мінус десь в кінці березня. Ну, підготовка до наступної зустрічі. І так само, як було в грудні. Ми зараз розробляємо новий законопроект з робочими групами. Ми його зараз внесемо, покажемо. А ви знаєте, ми цей пролонговуємо і нічого нового не вносимо. 100%. І така ж сама історія буде. І коли вони внесуть цей законопроект, будуть виняти і так само розповідати про його неконституційність. Навіть ті, хто такий самий неконституційний з точки зору для певної категорії осіб. Закон, ну, для нас з тобою, уже ухвалили, підписали і оприлюднили. І пролонговували його 4 рази. Тут можна говорити просто дуже довго. На цьому закінчуємо.